На березі Дніпра для занять кросфіту будують доріжки. Їх викопали глибиною 15 сантиметрів, розповідає працівник дирекції парків Віталій Лисенко. Нині засипають щебенем. Підготовчі роботи ми зробили, а ось через декілька днів буде вже асфальт. Підготовчі роботи були під асфальт, це засипали ЧПС-ом і установка перебриків була. Територію навколо доріжок засипають піском та розрівнюють. Після того, як доріжки заасфальтують, на них покладуть гумове покриття, розповідає ініціатор проекту Олексій Назаренко. Чоловік є президентом Федерації функціонального багатоборства в області та тренером із кросфіту у спорткомплексі «Манеж». Отаке саме гумове покриття буде, щоб для зручності, щоб і бігати, і стрибати, і піднімати штангу, і гирі, і займатися гімнастичними вправами. Також на майданчику має бути металева конструкція із різними турніками та тренажерами. Там буде стояти модуль в вигляді різноманітних турніків, канатів, брусів і тому подібне, шведських лесенок і рукоходів. Тобто це такий універсальний модуль, і від нього вже буде це як серце. А від нього вже будуть доріжки. Зона важкої атлетики, бігові доріжки, як на легкоатлетичному стадіоні, біговий трек по кругу, будуть трибуни. Тобто там можна проводити за любими стандартами різні змагання, вплоть до міжнародних по кросфіту. Зі слів Олексія Назаренка, кросфітом у Черкасах спортсмени займаються із 2013 року. За цей час вони брали участь у всеукраїнських та обласних змаганнях. Нині тричі на тиждень тренуються у спорткомплексі «Манеж». Андрій Кушнір займається кросфітом протягом 4 років. Був в спортзалі, запропонував тренер, тоді тільки це все починалося. Починалося як функціональне багатоборство. Запропонував тренер, я погодився. Андрій Кушнір каже, тренуватися на пляжі у весняно-літній період буде краще. Дуже гарна локація, там місце дуже, дуже красиве, рядом пляж, вода, тобто можна якби розширювати комплекс вправ за рахунок води. Кросфіт, якби він не має спеціалізації. Зі слів Андрія Кучі, директора підприємства «Дирекція парків», на будівництво доріжок із міського бюджету спрямували 1,5 мільйона гривень. Додає, на придбання спеціальної спортивної конструкції та облаштування роздягальні душових кабін грошей поки що немає. Завершити роботи планують у цьому році. Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.